По Дніпропетровщині оголосили штормове попередження. На наш регіон насувається черговий циклон із Балкан. Із собою він збирається принести сильні дощі, вітри і холоднечу. Синоптики прогнозують, 13 жовтня погода в нашому регіоні суттєво погіршиться. Але сильний вітер встиг дошкулити містянам вже у середу. Негода з Балкан насувається на Дніпро. Близько 11-ї години середи біля будинку на вулиці Привокзальні 3 на машину пана Андрія впало аварійне дерево. Ставлю машину кожен вечір, на ніч тут. Ну, вийшло так, вчора я вечора поставив. Що такого не привлекало, погода вроде нормальна була, але дерево було в аварійному стані. Зацепило задню частину, погнуло багажник, габарити. І це добре, там міліметри від всього. Стояла машина на 1,5 метра. Чуть назад пол машини напополам. В'ячеслав працює у тому ж дворі, де й сталася пригода. Каже, що мешканці будинку давно зверталися до комунальників із проханням прибрати аварійне дерево. Я не бачив, я працював, я просто слышав грохот, услышав і вискакую. Тут дерево упало. Хорошо, що між двох машин. Моя чуть далі стояла, там якраз в углу, але її не прибило, тільки поцарапало. В тому році там дерево упало на дом прямо. Это уже тоже дерево дышало еле-еле. Жильцы писали, но никому ничего не надо. Начнем с того. Пока вот это что-то не случится, это хорошо, что детей не было. Тут обычно куча детей гуляет во дворе. Кирило Бережний, Тарас Іванов. Новини 9 каналу. І поки власник пошкодженого автомобілю шукає винних у ситуації, управління цивільного захисту облдержадміністрації звертається до всіх мешканців регіону з проханням максимально обмежити своє перебування на вулиці 13 жовтня. Адже вітер сягатиме 15-20 метрів на секунду. Якщо під час сильного вітру ви опинилися на вулиці, знайдіть приміщення для схову – магазин, кафе, під'їзд житлового будинку. Уникайте споруд підвищеного ризику – мостів, естакад, трубопроводів, ліній електромереж, водойм, потенційно небезпечних промислових об'єктів та дерев. Зупиніться, якщо ви їдете автомобілем. Не ховайтеся у ньому, а вийдіть і швидко сховайтеся у міцній будівлі. Вже сьогодні, 12 жовтня, у другій половині дня сильний вітер очікується на Дніпродзержинському, Дніпровському та Каховському водосховищах. Швидкість вітру – 25-30 метрів на секунду, висота хвиль – 130-250 сантиметрів. Рибалок регіону просять не рибалити на узбережжі водосховищ та не виходити на воду на човнах. І 13 жовтня у Дніпрі розпочнуть опалювальний сезон. Поки що тепло подаватимуть до лікарень, шкіл і дитячих дошкільних закладів міста, так розпорядився міський голова. У документі зазначено, що опалення та гарячу воду в оселі Дніпрян почнуть подавати відтоді, як протягом 3 днів середньодобова температура повітря буде нижче за плюс 8 градусів.